Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. У попередньому випуску ми розповідали про створення організації українських націоналістів. Сьогодні продовження. Рік 2009, Москва, ефір телепрограми «Жді мене». На екрані зворушлива історія. Капітан органів Держбезпеки Євген Басюк чомусь у статусі ветерана Другої світової війни розшукує сина. У телевізійній версії історія Басюка така. У 49-му він через неправдивий донос був заарештований і засуджений до 25 років сталінських таборів. Нашлись люди, які написали донос на мене, він склонний був горсть к Западу більше. Після смерті Сталіна звільнений і навіть реабілітований. Дружина, однак, чоловіка не дочекалася, повторно вийшла заміж. Сина від першого шлюбу Євген більше не бачив. За допомогою проекту «Жді мене» нарешті відбувається зустріч, якої батько чекав 60 років. Утім, український історик Ігор Бігун, дослідивши архіви колишнього КДБ, доводить, Євген Басюк не зовсім той, за кого себе видає. Крім органів Держбезпеки, він служив в українській повстанській армії. Загалом його життя ідеально відображає усю історію повстанського руху до, під час і після Другої світової війни. Його ім'я, його псевдонім Чорноморець відомий, в принципі, кожному, хто детально вивчав створення УПА на Волині, тому що його відділ був одним із перших сотень УПА. Отже, Євген Басюк народився 1922 року у багатодітній сільській родині на Рівненщині, тоді Польща. Попри тотальну бідність і працю з дитинства намагався вчитися. Юнаком вступив до лав популярної тоді підпільної організації українських націоналістів. У віці 17 років поїхав на Закарпаття воювати за Україну. З 43-го року Басюк в УПА. У 44-му – начальник штабу підрозділу «Холодний Яр». 7 вересня 1944 року його заарештували. Його привезли до Рівного, потім перевезли до Києва, де він просидів близько 10 днів у в'язниці НКГБ, дав докладні свідчення про свою діяльність і погодився на співпрацю з радянською Держбезпекою. Він став агентом-бойовиком. 4 серпня 1944-го, Москва. Комісар державної безпеки Лаврентій Берія підписує таємну інструкцію про створення спецгруп НКДБ, які будуть імітувати українських повстанців. Такі групи, крім власне працівників Держбезпеки, можна залучати завербованих колишніх бійців УПА. Легендовані боївки ставали практично поза законом, їм дозволялося вбивство і грабіж. Під виглядом українських партизан ці спецзагони НКДБ з 44 по 49 рік вчинять тисячі злочинів проти людяності. В одну з таких боївок і потрапив колишній начальник штабу з'єднання УПА «Холодний Яр» Євген Басюк. Спецбоївки НКВС, НКДБ – один із найцинічніших винаходів СССР. Одним ударом вбивалося одразу кілька зайців. Ціль перша – звірство від імені УПА, компрометували повстанський рух і діяли краще за будь-яку пропаганду. Ціль друга – викривалися, полонилися або вбивалися повстанські ватажки. Нарешті ціль третя – завдяки постійним провокаціям створювалася атмосфера загальної недовіри серед повстанців. Це, правда, був той випадок, коли те, що ти параноїк, ще не означає, що за тобою не стежать. Керівник Служби безпеки ООН Микола Арсенич, псевдо Гуцул, розслідуючи кілька замахів НКВС на провідника УПА Романа Шухевича у 1946-му, дійшов висновку, що зрадник десь зовсім поруч. Під час допиту у співпраці з органами зізналася зв'язкова Шухевича на псевдо Наталка. Розповіла при цьому майже фантастичну історію. Жінка стала жертвою витонченої гри МГБ. Після арешту її катували, рятували переодягнені в своїх. І ті теж катували. Вона зізналася переодягненим сексотам і знову потрапила в лещата гебні. Зламалася. Олег Радик, Гуцул 432, генерал безпеки УПА. Така історія не поодинока. Метод широко застосовувався псевдобоївками УПА і мав назву «бочка». Гебісти садили полоненого повстанця в авто, у дорозі на конвой буцімто нападали свої. Дуже часто їх маскували під підрозділи Служби безпеки, які ОУН, які мали право проводити слідство. Власне, потім розігрувалася ціла комедія, чи не знаю, якась вистава, коли цей псевдоповстанський загін, агентурно-бойова група убивала чекістів, захоплювала в полон цього
повстанця або провідника, знаходила там компрометуючі матеріали, нібито про співпрацю з радянськими органами, починала звинувачувати в тому, що він продався, співпрацює, значить він запроданець. Людина для того, щоб врятувати себе, і вірячи, що перед нею справжні повстанці, починала активно доводити свою невинуватість і розкривати всі свої зв'язки, кого вона знає з провідників, командирів, які є лінії зв'язку. Не забували псевдоповстанці про іншу мету своєї діяльності – грабунок та вбивства. Тим більше про моральні перестороги у такому виді діяльності вже не йшлося. Зокрема, колишній повстанець, а тепер НКВДист Євген Басюк, неодноразово забирав у селян все, що йому подобалося. Одного разу у вчительки украв там чоловічий костюм, десь украв облігації на суму 5 тисяч рублів. В інших випадках також там налічується щонайменше 5 чи 6 випадків, доведених свідченнями його колег, інших агентів-бойовиків, коли він пограбував селян в тих місцевостях, де діяла його агентурно-бойова група. І це тільки, можна сказати, квіточки. Зазвичай такі спецгрупи під маскою повстанців убивали, катували людей. У 49-му УПА та НКВ змінюють тактику боротьби. Боївки у великих кількостях виявляються вже непотрібними. Прокурор МВС УРСР Кошинський пише доповідну записку, в якій викриває усі злочини легендованих груп псевдо-УПА. З приблизно 2000 учасників спецгруп НКВД майже 1800 потрапляють під ніж вибіркового правосуддя. Зокрема, і герой цієї історії Євген Басюк. Йому згадали і участь в УПА, і мародерство, і інші злочини. 25 років таборів.